Вітаємо вас. Ми вже сьогодні задавали питання людям, які приходили до нашої студії, про політичні наслідки для Росії ось з приводу такого от рішення. Як ви гадаєте, якими вони будуть? Головним є те, що це означає, що німецький капітал, підприємницькі кола тепер, ну, в принципі, не повинні навіть інвестувати свої грошей в Росію. Більше того, вони не повинні купувати їх боргові зобов'язання, тому що чітко визначено, що Росія тепер це не партнер Російська Федерація, а це конкурент, причому зухвалий конкурент, небезпечний конкурент, який не дотримується правил поведінки і цивілізованої гри. І таким чином це означає, що німецький капітал повинен весь піти з Росії. Це величезний буде для них удар, для Російської Федерації, тому що значна частина їх економіки тримається на німецькому капіталі, німецьких технологіях, на німецьких кадрах. Це означає скорочення будь-яких фінансових, економічних, міжурядових зв'язків, в тому числі по місцевому самоврядуванні. Це означає, що будуть скорочуватись програми навчальні. Це означає, що повинні стати дуже жорсткі умови і правила видачі віз росіянам. І, відповідно, значний удар буде завданий по науково, скажімо, навчальним програмам. З іншого боку, цей удар виходить і для німецького бізнесу, для німецького капіталу. А що таке Російська Федерація сьогодні? Це десь 2 трильйони доларів валовий внутрішній продукт. Це невелика, в принципі, сума, оскільки на сьогоднішній день та ж Індія є, той же є Китай, Бразилія, врешті-решт. Багато є країн, які на сьогоднішній день вже чи одна країна, чи кілька країн по своїй сукупності ринків і можливості суттєво перевищують Російську Федерацію. От все, що ви сказали, може статися ще, ну, мабуть, за умови, якщо Росія відповість офіційно на це, так? І це станеться на вашу думку? Я думаю, обов'язково, тому що Путін завжди відповідає ударом на удар. Це означає, що вони повинні задіяти свою резидентуру, вони повинні зараз починати теж накладати ембарго на німецькі товари, на німецькі технології, на німецькі кадри, які діють в Росії. Відповідно, це фактично холодна війна, будемо говорити прямо. Це, по суті, починається скорочення, причому воно буде таке, якби дуже стрімке, скорочення всіх відносин між Росією і Німеччиною, тому що Німеччина була, по суті, головним фінансово-економічним партнером, науковим партнером, освітницьким партнером для Росії в Європі. Можливо, почнуть давити Volkswagen навіть, так? Так, абсолютно. Я думаю, що взагалі повинні німецькі компанії виходити. Ну, це не стане так, як дуже швидко, але це буде протягом рік-два. Це от хочеться в цьому контексті поговорити про російсько-французькі стосунки. От у середу французький Сенат, Верхня Палата Парламенту, розгляне питання щодо скасування антиросійських санкцій. Нагадаю, у квітні відповідну резолюцію ухвалила нижня палата. Тоді більшість депутатів проігнорували голосування і меншість змогла провести рішення. Верховна Рада вже звернулася до французьких колег із проханням не скасовувати санкції. У будь-якому разі рішення Сенату буде рекомендаційним. Остаточне слово за французьким урядом. Ну і, пане Олеже, якщо ми говоримо вже тут про холодну війну між, наприклад, Німеччиною та Росією, то очевидно, що стосунки між Францією та Росією зовсім протилежні. Якщо у Франції так намагаються протиснути це скасування санкцій. Ну, але все одно Франція ж, вона Містралі не продала Росії, як би там не було. І якби є ситуація, треба говорити, що у Франції надзвичайно є потужне лобі. Промосковське, проросійське лобі, яке якби виступає за те, щоб все-таки зняти санкції з Російської Федерації. Але це буде означати, якщо Сенат зараз прийме таке рішення, це означає, що Франція випадає з контенту євроатлантичної солідарності, бо вона є членом НАТО, і вона повинна, засновник НАТО і все інше, плюс засновник Євросоюзу, і це означає, що Франція тоді фактично порушує
принципи солідарності і базові засади, на яких був створений Європейський Союз і Північно-Атлантичний Альянс. Таким чином, якщо Франція і Сенат таке зробить, то це, по суті, буде розкол в Європейському Союзі і в Північно-Атлантичному Альянсі, причому з непередбаченими наслідками. Ну, а на вашу думку, взагалі, от непередбачувані наслідки, якими вони можуть бути взагалі? Ну, ми бачимо, що, ну, ми повинні ж не забувати, що 23 червня будуть голосування, буде Велика Британія, референдум щодо виходу Великої Британії з ЄС. Якщо зараз, скажімо, Сенат Франції приймає рішення про те, щоб зняти чи суттєво послабити санкції стосовно Російської Федерації, то тоді це означає, що от всі аргументи тих же прибічників Євросоюзу Великобританії, вони, по суті, будуть як злити в унітаз. А з іншого боку, якщо це рекомендаційний характер має, ну, таке, що значить, ще уряд має... Ну, уряд буде, злити. Поки що цей уряд, зрозуміло, він буде обстоювати лінію солідарності Євросоюзу. Тут вже навіть не йде мова про те, комусь подобається Росія чи не подобається. Мова йде про солідарну відповідальність в рамках Європейського Союзу і НАТО. Тому що, якщо Франція сьогодні виконавча влада, вона не може порушити ці принципи солідарності, так звані датські критерії копенгагенські в Євросоюзі і Хартію Північно-Атлантичного Альянсу, договор не можна в цьому порушувати. Тому Франція, якби, якщо таке станеться, то це означає фактично, що між законодавчою владою і виконавчою владою відбудеться, ну, розкол. Це означає, що тоді треба проводити дострокові вибори парламентські і відповідно до двох палат у Франції, щоб вирішити питання, ну, якби, яка громадська думка з цієї проблеми стосовно стосунків з Російською Федерацією. Давайте послухаємо експерта міжнародника з цього питання, в тому числі рішення Сенату Франції – це лише рекомендація для уряду України, хоча й дуже важливо з політичної точки зору. Отож, про це нашому каналу сказала експерт-міжнародник Ганна Шелест. Ви правильно сказали, що це лише рекомендація, дуже важлива з політичної точки зору. Однак це лише перший етап, другий буде дійсно рішення уряду, яке буде чи не буде, да, тобто на яку користь. Однак і воно не буде остаточним, тому що санкції все ж таки не французькі, а санкції Європейського Союзу. Тобто вони повинні бути ухвалені всіма країнами. Ну, от така думка експерта-міжнародника. Ваш коментар з цього приводу. Ну, не можна так казати, що це лише рекомендаційне буде мати значення. Це буде означати, що законодавча гілка влади, яка формує все тло законодавства і відповідно так чи інакше формує виконавчу владу, от це буде говорити про те, що почався розкол і в самій Франції, і в Європейському Союзі, і в НАТО. Якщо це станеться і Сенат проголосує за це рішення, то наступний крок буде вже означати, що в суспільстві фактично почнуться вже прямі не просто дискусії, а дії стосовно того, щоб вирішити питання про зняття санкцій з Росії. Це означає розкол і в Північно-Атлантичному Альянсі НАТО, і в Європейському Союзі, і дострокові вибори у Франції. Тобто такий куток інших проблем. Ну, долучимо, власне, теми, саму, да, Францію зараз на зв'язку. Зараз з нами на зв'язку політичний експерт, народний депутат України попереднього скликання Андрій Шкіль. Пан Андрію, вітаємо вас. Доброго дня. Отож, чи підтримують депутати, на вашу думку, резолюцію проти санкцій? Ну, дивіться, спочатку трошки історії. Було голосування у Франції двохпалатний парламент, в нижній палаті це асамблея, Національна асамблея Франції. Було голосування, де зі 100 присутніх 80 проголосувало за. Враховуючи, треба не забувати, що ж загалом кількість народних обранців у нижній палаті 680 членів приблизно. Тому що там цифра, ну, ви розумієте, там якщо голосують від кожного присутнього, тому практично волевиявлення за зняття санкцій від парламенту здійснив 80 депутатів із 600.
Сенат – це практично дуже подібна історія, де відбувається голосування в такий самий спосіб. Тобто від кількості присутніх все може трапитися. Але я би тут не робив ніяких надзвичайних висновків з того, що буде відбуватися в Сенаті. Так, потрібна рішуча позиція української влади, так її немає, так, на превеликий жаль, її не було і після того, як було голосування Національної асамблеї. І це є ключовим моментом. Тобто перевіряється не чутливість французького суспільства на зняття чи не зняття санкцій. Повірте, це бентежить дуже вкрай малу частину французького суспільства. На тлі того, що відбувається зараз у Франції, повінь і колосальні масові протести проти нового трудового кодексу, це практично нікого не цікавить. Але якщо це не цікавить державу Україна, і, власне, цю нецікавість або цікавість буде тестувати голосування у Сенаті. Звісна річ, що це є, працює на руку Кремлю, Росії, і люди, які, скажімо так, сприяють голосуванню, вони давно належать до так званих прокремлівського крила своїх політичних партій. А, до речі, ми багато чуємо і про кремлівське крило, про прокремлівське крило, і про російське лобі у Франції. От наскільки воно є сильним у Франції і в Європі загалом, наскільки воно впливає на ось ці рішення? Ну, знаєте, Путін інтерн, як його називають, він достатньо потужний, і це продиктовано кількома складовими. Чому так є? Не тільки самою активністю фінансовою, в першу чергу, звісно, Росії, не тільки, якби, знаєте, успадкуванням старих захоплень, які були Совєтським Союзом, і потім ці захоплення перекинулися на захоплення Росією, але це в першу чергу побудовано на тому, що в Путінові дуже багато противників Європейського Союзу бачать руйнівника Європейського Союзу. Путін не приховує того, що він зацікавлений, Російська Федерація в цілому, як структура, яка має уряд, владу і армію, зацікавлені в тому, щоб розвалити, зруйнувати Європейський Союз як єдину структуру. І от, властиво, всі противники Європейського Союзу і навіть багато європесимістів, вони орієнтуються на Москву як на джерело натхнення і на джерело фінансування водночас. Тому таких структур в кожній країні Європейського Союзу і тих країн, які є поза Європейським Союзом, але планують приєднатися чи долучитися до членства, є достатньо багато. Проблема в тому, що вони у своїх країнах, тобто чи є практичною меншістю, серйозною меншістю в більшості країн. Але українська проблема, що Україна не робить цього висновку, немає жодних активних дій у просуванні власної позиції. І з другого боку, ну, не треба дивуватися багатьом європейським лідерам, які виступають за зняття санкцій, які стверджують, що, ви розумієте, якщо Україна не зняла санкції з Росії, якщо Україна визнає, що на території України відбувається громадянська війна або не введений військовий стан хоча б в двох областях України, не перервані дипломатичні або хоча б не обмежені дипломатичні стосунки між Україною і Росією. Тому це створює дуже багато підстав для того, щоб їм водночас бути прокремлівськими, а з другого боку бути, так би мовити, в лапках об'єктивними, тобто грати на об'єктивізм. Так. Пане Андрію, ще, ну, звісно, ми не можемо не запитати, чи, на вашу думку, чи зволікатиме Європа з наданням Україні безвізового режиму, адже Рада ЄС може розглянути це питання у п'ятницю? Я не думаю, що є якісь застереження суто формальні чи законодавчі з приводу надавання чи не надавання безвізового режиму для України. Просто проблема в тому, що втрутилась в цю суперечку, ну, якби суперечку, в цю дискусію, назвемо це так, між Україною і Європейським Союзом Туреччина. Тобто надання безвізового режиму пересування по Європейському Союзу турецьким громадянам, воно зразу привернуло властиво противників розширення Європейського Союзу, розширення, це збільшення повноважень і так далі. Тобто противників Європейського Союзу привернуло увагу до України. Якщо раніше на це просто не звертали в силу обставин уваги, то зараз це може утруднити чи віддалити прийняття відповідних нормативних актів, які би забезпечили безвізовий в'їзд українців на територію Європейського Союзу. Ну, наостанок таке питання, як ви ставитесь до ідеї проведення в Києві маршу рівності і от до заяв представників правих політичних рухів, що вони не допустять цього маршу?
Я вважаю, що ці заяви правих політичних сил, протести, провокації, заяви, будь ласка, заяви можна робити, це, я думаю, одна з складових демократії. Протестувати, як це роблять в цивілізаційних країнах, пройтися іншим маршем, продемонструвати інші погляди, продемонструвати свої погляди, це інше. Це можна дискутувати, це може подобатись чи не подобатись, це може підтримати чи не підтримати, але однозначно це гра на роботу, гра на успіх Кремля – це вчинення провокацій під час цього маршу. Всі, хто не підтримує, я би проклинував ігнорувати. Всі, хто підтримує, можуть вийти і підтримувати. Але будь-яка провокація буде розцінна і Європейським Союзом, і європейцям, і просто взагалі людьми нормальними. Та негативно, тому що не в Україні зараз вчинятися чи опускатися до рівня провокації тоді, коли турується тяжкий і не зовсім рівний шлях до європейської спільноти. То треба розуміти одне, що, звичайно, є противники, але протест цей має бути в цивілізованих рамках. Це не має бути на рівні провокацій, на рівні сутичок, боїв і роблення картинки для відповідних ЗМІ, які з задоволенням це будуть тиражувати. Зрозуміло. Дуже вдячні вам за участь в нашому ефірі і за ваші думки. З нами на зв'язку був політичний експерт Андрій Шкіль, а в нашій студії Олег Соскін. І ми теж вас запитаємо про марш рівності і про заяви, які там лунають. Ваше ставлення? Ну, щось їх стало постійно, ці проводяться різні ці марші так звані рівності. Раз на рік, наскільки я пам'ятаю. Ну, ось то був цей квест ЛГБТ, то ще щось проводиться. От я вважаю, що... Ви знаєте, я вам більше скажу. Наступного року буде Євробачення в Україні, і там багато представників, скажімо так, тих, хто вийде на марш рівності, будуть так. Я думаю, що треба виходити якби з традицій тієї чи іншої держави. І врешті-решт ситуація в Україні наступна, що краще в умовах війни такі речі не робити. Я вважаю, що не треба робити, от як на телеканалах влаштовуються різні оці, скажімо, конкурси розважальні, передачі і все. Щодня в Україні гинуть люди. Якщо є там комусь, є, хочеться адреналіна, взяти участь в марші рівності, показати якісь свої нетрадиційні, гомосексуальні там якісь погляди чи стиль поведінки, ну, нехай їдуть на фронт. І там здійснюють на фронті марші рівності. От я категорично противник. Це різні речі. От я вважаю, одна річ тільки є. Гинуть люди щодня. Я їжу по Україні, в школи хожу і бачу, що там барельєфи, скільки дітей загинуло на сьогоднішній день на фронті. Дуже багато дітей. Всі госпіталі переповнені на сьогоднішній день пораненими. Країна знаходиться у стані війни. Тому ніякі ці фести, Фрідман-фести, Альфа-фести, ніякі ці марші ЛГБТ і ще інші речі, ніякі ці конкурси, там хтось має талант чи голос, їх проводити не треба. Ми сподіваємося, що вона завершиться незабаром. Вона не завершиться, 10 років буде тривати війна. Так, коли-небудь треба до життя повертатися. Ніякого життя не можна, поки територія окупована, є війна. Якщо Франція зніме зараз ось ці всі обмеження з Росії, то це означає тільки одне. Сьогодні Росія готується до повномасштабної війни. Я зараз аналізував підготовку Гітлера до війни. Тоді, коли він почав світову війну, як він захоплював Францію, інші країни в Європі, Норвегію, Бельгію, Голландію, вони забули, що, як тоді це відбувалось. Тепер у них тільки марш рівності в голові, ЛГБТ в голові. А треба говорити, що сьогодні Путін готується до війни. Він відвідав Афон, він сидів в креслі візантійських імператорів. Було зібрання всіх керівників монастирей. Невже не зрозуміло, що сьогодні готується повномасштабна війна? Тому я впевнений, що цей марш рівності Путін його і фінансує. Він знає, яка буде реакція всіх православно-християнських сил на це ЛГБТ. Тому я вважаю, на сьогоднішній день Захід повністю програє всю цю ситуацію. Якщо Франція прийме рішення про зняття санкцій Сенат, ніякі це не рекомендації. Значить, далі буде Греція, Іспанія, Італія зніме ці санкції.
що це означає. Так, а поки що давайте нагадаємо. Пригадаємо про решту новин, дуже важливих, які сталися цього тижня. Те, от Верховна Рада ухвалила 2 червня зміни до Конституції в частині правосуддя. Реформа судової системи передбачає, зокрема, обрання суддів лише за конкурсом та посилення їхньої відповідальності. Нові норми почнуть набирати чинність через 3 місяці. У тунелях під будинком затриманого вчора заступника голови Миколаївської ОДА Микола Романчука знайшли сейфи з коштовностями. Про це повідомила прес-служба СБУ. Вже встановлено, що вдома чиновник зберігав валізу з 300 тисячами доларів США та велику кількість ювелірних виробів. У сейфах, які знайшли під будинком, співробітники спецслужби виявили золоті злитки, старовинні ікони, антикваріат, столове срібло. Також там була чорна бухгалтерія, яка доводить проведення корупційних оборудок. Відкрите кримінальне провадження самого затриманого етаповано до СІЗО Одеси. Вживані іномарки в Україні мають подешевшити. Парламент 31 травня знизив акцизні ставки на імпорт таких машин у 14-28 разів. Пільговий акциз діятиме до кінця 2018 року. Втім, наразі закон ще не підписаний. Пане Олежий, тут хочеться відразу запитати у вас стосовно якраз акцизу, тому що ми розуміємо, що якраз депутат від групи «Відродження» Дмитро Святер зареєстрував у Верховній Раді постанову про скасування прийняття закону про зниження акцизів на ввезення якраз вживаних автомобілів. А тепер Андрій Парубій не може підписати і далі направити до президента, тому що є така постанова. І це відтерміновує оце все можливе подешевшення. На вашу думку, чим завершиться зрадуючи перемогу? Да, ну, ми бачимо, от я дуже часто їжу за кордон, і от ми бачимо картина наступна, що на сьогоднішній день виїхати ж за кордон України на захід майже неможливо. Тому що якби всі переходи забиті цими машинами, які куплені в Польщі чи Словаччині, Угорщині, і вони вимушені там десь раз на тиждень, вони повинні пересікати, у них ці словацькі, польські, інші номери, і вони вимушені постійно пересікати кордон, розгортатись і в'їжджати знову в Україну, тому що їм треба підтвердити оцей абсурдний механізм. Всі знають про цей абсурд, всі знають, що так далі функціонує. Неможливо, тому що фактично у нас є підписана угода з Євросоюзом про асоціацію, але на сьогоднішній день у нас фактично в'їхати в цю європейську зону практично з України неможливо. Тому я вважаю, що уряд повинен день і ніч займатися цими питаннями. От я зараз був, скажімо, в Ужгороді на кордоні. Там стоїть недобудована фактично система, напівзруйнований фактично цей перехід. І вже півроку ніхто там нічого не робить. Тому це питання, воно якби комплексно. Зрозуміло, що треба правильне рішення про те, щоб ці зняти, треба акциз. Але є ще мито і є ПДВ. Тому фактично тепер такі, як свята ж, вони заганяють ситуацію в глухий кут. І це зроблено навмисно. Я думаю, я майже не сумніваюсь, що Порошенко міг дати якраз доручення свята, що це зробити, тому що Порошенко має бізнеси, пов'язані з випуском автомобілів, і інше є лобі у нас, яке випускає Васадзе у нас, і ще є теж, а вони не можуть конкурувати своїми автомобілями. Їм треба робити, як та ж Словаччина зробила, чи Чехія. Візьміть, запросіть сюди найпотужніші, скажімо, ті ж японські, німецькі корпорації, побудуйте тут заводи по випуску тих же Volkswagen, Opel, Nissan, Toyota, як роблять інші країни, у нас же дешева робоча сила, у нас є всі умови, щоб це робити. Конвеєрна зборка може бути. В той же Словаччині 5 таких заводів конвеєрної зборки. Дивіться, ви згадали про Ужгород, а зараз ми хотіли послухати, точніше, ви почули думку людини, яка вам дуже знайома. От в Україні має діяти кримінальна відповідальність за контрабанду, і в цьому впевнений голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Про це він сказав в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу. Державна фіскальна служба не хоче закупити сканери. Як провіряти, скажіть, коли митник має тільки одну печатку? Да, ми сьогодні прекратили то, що завозилося в Україну, не з України. З України, крім, будемо казати, сьогодні лісу і цигарок, взагалі нічого везти. Лише додам, що 18.40 Геннадій Москаль у нашій студії. От дійсно, чому не можуть там сканери придбати? І чи допоможе це ефективніше працювати? А яка, я не зрозумів, навіщо? От,
я не зовсім зрозумів, навіщо сканери? Ну, тому що таким чином, наскільки я зрозуміла, можна відразу зрозуміти, що везуть там в кожній машині, чи так, в вивозять, чи возять? Валізи. Ну, і возять, і вивозять. А яка різниця, що, ну, по-перше, в Європейському Союзі я взагалі не бачу проблему. Скажімо, сьогодні 28 країн, які входять в Європейський Союз, між ними нема ніяких сканерів, нічого. Вони настільки... Чого ми боїмося, що можуть завести з Європейського Союзу в Україну? Товари? Так, ну, це значить, народ довели до такого стану, що він завозить ці товари. Нехай завозять. Я вважаю, взагалі треба повністю зняти, на сьогоднішній день пересікти кордон з України в Європейський Союз і навпаки, треба витратити годину, дві, три, чотири, а на польському кордоні взагалі можна 6 годин стояти. Я взагалі не розумію, навіщо тримати з українського боку, якщо ми йдемо в Європейський Союз, безвізовий режим, треба повністю зняти всю ось цю і прикордонну службу, і митну. І так, як поляки в свій час зробили, коли вони зняли свою митну службу і прикордонну з польсько-німецького кордону і перекинули на її на Україно-польський кордон. Давайте зробимо те ж саме. Давайте знімемо повністю прикордонників і митників з кордону з Європейським Союзом, це Угорщина, Словаччина і Польща, і перекинемо їх на білорусько-російські кордони. Почекайте, і там зробимо тоді, кордон. Тоді ми будемо отримувати, очевидно, що від усіх наших прикордонників в Угорщині, в Румунії, в інших країнах, що, почекайте, від вас там йдуть якісь вантажівки з контрабандою. Ну, нехай вони цим опікуються. Нехай давайте сюди зробимо їх тут представництва. Контрабанда на кордоні, так звана контрабанда, це якби остаточний елемент. Якщо контрабандною фактично сьогодні Порошенко зняв посла в Словаччині, за що він його зняв? Отже, де контрабанда? Хто робить контрабанду? Ніякі сканери не допоможуть. Дипломати, які сьогодні під крилом Клімкіна, зав'язані на контрабанду. Правильно? Значить, без керівництва країни. Звідки у вас такі? Ну, а за що він його зняв? Ту машину з табачними ізділіями затримали. Хто затримав? До речі, якби Москаль же знає цю історію, він же може детально її розповісти. А у 17.40 він, до речі, розповість. Тому я вважаю, що якщо у нас є асоціація з Євросоюзом, якщо у нас зараз буде візовий режим, треба робити те, що інші країни зробили посткомуністичне. Вони зняли прикордонні і митні свої застави і перенесли їх на схід. Ми повинні ввести візовий режим з Росією, Білорусію і теж людей туди відправити, як дуже фахових, і їм за це просто платити як командировочне.